Обстріли населених пунктів Очаківської громади. Загинула людина. Понад пів тисячі продуктових наборів від World Central Kitchen доставили в одну з громад області. Війська Російської Федерації ввечері 16 січня артилерією обстрілювали населені пункти Очаківської громади. Внаслідок цього загинула одна людина, пошкоджені об'єкт соціальної інфраструктури та житлові будинки. На інших територіях Миколаївщини ніч минула відносно спокійно. В миколаївських лікарнях станом на 17 січня перебуває 230 людей, які зазнали травм через обстріли російських військових. До лікарень обласного центру також доставляють поранених з Херсона. Втрати російських військ станом на 17 січня. Особовий склад – близько 116 950 осіб. Танки – 3121 одиниця, бойові броньовані машини – 6215 одиниць. 2104 артилерійські системи, 441 реактивна система залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони. 286 літаків, 1872 безпілотних літальних апарати, 276 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 4877 одиниць, спеціальна техніка – 190 одиниць, 17 кораблів та катерів, збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Поруч із понівеченим будинком Костянтина – купа каміння. Як нагадування про ту ніч. Говорить, про обстріл телефоном повідомили сусіди. 1 листопада російська ворожа ракета зруйнувала мій будинок. Ось сюди був приліт, 4 метри від моєї кухні. Зруйнувала дві стіни, два вікна, двері, стелю та покрівлю. На той момент, каже чоловік, вже переїхав до рідних, оскільки обстріли були й раніше. Коли приїхав на місце, намагався врятувати вцілілі речі. Тоді ж на допомогу прийшли волонтери Добробату. Я побачив все це, як вони працюють, мені стало цікаво. Теж долучився до них та теж став працювати з ними. Тому що допомагати людям, тому що все це пережив на собі. Костянтин каже, волонтерить вже понад 2 місяці. В роботі допомагають знання, набуті ще до повномасштабного вторгнення. До цього працював трохи на будівництві, в Польщі працював на будівництві. Та до війни працював теж на зорі 7 років. Разом з командою чоловік допомагає іншим постраждалим від російської агресії. Зашивають вікна ОСБ-плитами та плівкою, відновлюють покрівлю, ремонтують двері тощо. Говорить, в колективі його підтримують. Волонтер Добробату Юрій Осіпов відкрив на своїй сторінці Facebook збір на ремонт моєї квартири. За попередніми розрахунками потрібно десь 65 тисяч гривень. Костянтин сподівається, що вже цього року зможе повернутися додому. Водночас і надалі збирається допомагати відновлювати постраждалі внаслідок російської агресії будівлі в місті та області. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька села Галицинове Ольга Іванівна розповідає, до початку повномасштабної війни займалася підприємницькою діяльністю. 24 лютого 2022 року роботу довелось поставити на паузу. Був... Перше, що страх, а вдруг завтра нічого не буде. Десь була чверть населення, оставалося, залишалося в селі. А то всі поїхали, бо дітей дуже багато малих. З початком повномасштабної війни з Галицинового не виїжджала. Так само, як і її односельчанка Світлана. Вже трошки менше стало гуманітарки. Ну, ми розуміємо, що этот, Херсон, їм туди нужніє, ніж нам. Ми вже якось можемо. Ну, погано, що ми залишились без роботи. Жінки прийшли за гуманітарною допомогою від World Central Kitchen. Сформувати списки жителів села волонтерам допомогли відповідальні з числа місцевих. Наталія – одна з них. Каже, видають продуктові набори всім, але в пріоритеті – пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні та ВПО. У нас є і паспортні дані, і ідентифікаційний код. Ну, що, які документи в нас волонтери запрошують, ми їм ці всі документи даємо. Волонтер Олексій в команді World Central Kitchen з квітня. Говорить, розвозять гумдопомогу майже кожного дня. Привезли з собою 615 продуктових наборів. Це більше 6 тонн продуктів. Видаємо людям в руки. За наявності документів розписалися, отримали пакет. Один на двір даємо. Приїжджаємо кожні 2 тижні і їздимо вже, мабуть, з літа. Це точно.
За поїздку видали більше 500 продуктових наборів. Пакунки, які залишилися, волонтери планують повезти разом з новою партією в інші населені пункти Миколаївської та Херсонської областей, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. Зокрема, на черзі – жителі полігону та Котляревого. Назар Єрбаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Раз на тиждень жительки Веселинового ліплять вареники для військових на південному напрямку. Розмови за роботою переважно про перемогу. Два онуки пані Любові нині у лавах Збройних сил України. Тож, говорить, готує з думками про них. Не їм попаде, то другим хлопчикам попаде. А моїм другим поможуть. Так, мама накормить солдата, бо я кажу. У мене вони виросли без мами, бо дочка померла. Вони маліші були, 13 і 9 було. А тепер вже виросли, одному 25, одному 21, та й воюють. Окрім вареників, борщ, каші з м'ясом, картопля та пиріжки. Із Веселинового до Миколаєва протягом 10 місяців домашню їжу привозить Олександр. За необхідності везе і інші потрібні на фронті речі, зокрема будматеріали, інструменти тощо. Мотивуємося нашими хлопцями, нашим ЗСУ. У мене там 4 кума в окопах, то в мене просто я не можу просто сидіти, коли вони там, а я не з ними. По мірі того, що нас просять, те стараємось робити. Моя основна задача – взяти і доставити вчасно. Далі коробки та ведерця з їжею перевантажують в автівки миколаївських волонтерів, які везуть все бійцям на Херсонський напрямок, де розподіляють по позиціях. Максим на фронті з лютого, говорить, їжа, яку привозять волонтери, нагадує про дім. Дуже смачно і дуже багато, навіть залишається. Дуже велике дякую за вашу працю. Наші ночами не сплять, бо скільки приготовиться, велика робота. Дуже підтримує. Завжди я з самого початку на війні, то якщо б не люди, то я не знаю, як було. Дуже люди допомагають. До підрозділів готову їжу доставляє команда громадської організації «Волонтери Жовтневщини». Чоловіки перевозять все на власних автівках. Наш спільний проєкт, ми розвозимо там їжу, там смаколики, може якусь там допомогу, там свічки окопні, там, ну, все, що потребують наші військові, ми це все привозимо, доставляємо. Гарні люди з Веселинова нам допомагають. Ну, такі, я знаю, самий обмаль, що ми можемо зробити для нашого святого воїнства. Ребята с радостью, веселые, приятное им очень это все, как вот они вспоминают домашнюю пищу, вот как дома они кушали. Очень приятно, счастливые, довольные в нынешней ситуации. И в общем, все должны люди сплотиться и помогать. По-другому быть не может. Кто-то воюет, кто-то в тылу помогает, кто-то готовит, кто-то носочки вяжет, кто-то там что-то еще делает. То есть каждый человек должен помогать. Дорогою назад військові віддають порожні відерка. Волонтери жартома говорять, нині це майже валюта. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. На виклик до Корабельного району приїхали комунальники, щоб прибрати аварійну гілку на дереві після прильоту російських снарядів. Виїжджаємо на визови по поводу обрізки деревів, аварійні дерева. Обрізаємо, убираємо. Все делаем для людей. Обрезаем те деревья, которые экология разрешает, не разрешает. Делаем гранирование. Если есть акт экологии, убираем его полностью. Без разрешения, соответственно, мы ничего не делаем. Решают, стучат в окошко, просто аварийное дерево. Либо, как в данном случае, после обстрела застряла ветка, которая мешает, в любой момент может упасть. И на такие вызовы мы реагируем быстро, скажем. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» в перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну спилювало тополі на проспекті Центральному для того, аби побудувати укріплення блокпостів для військових, розповідає директор Дмитро Чучмай. В самому початку війни, це був кінець февраля, початок марта, було прийнято таке рішення для забезпечення потребностей Збройних сил України, для того, щоб обустроити фортифікаційне сооружение вокруг міста Миколаєва і не допустити російського вторження в город, було прийнято рішення знести сухостоєні тополя по проспекту Центральному.
Мы полностью демонтировали 842 тополя. И, конечно, было очень много негатива от наших местных жителей. Но когда срезали деревья, мы видели, что они внутри все пустые и все были гнилые. Вот, поэтому все тополя с проспекта Центрального мы передали на обустройство фортификационных сооружений города Николаева. Комунальники реагують на запити місцевих жителів та продовжують спилювати тополі та інші аварійні дерева в місті після погодження та видачі відповідного акту від управління екології житлово-комунального господарства. Далі ми продовжили ту програму по зносу тополей, тому як через контакт-центр, ну і через різні істочники, в тому числі і к нам напрямую, заходить дуже багато писем і просьб жителів на знос тополей, тому як дуже багато, к сожалению, алергетиків, які... Тополиный пух очень сильно влияет на иммунную систему. Сегодня мы эту работу продолжаем. Уже на сегодняшний день в городе снесено порядка 1500 тополей сухостойных. И их еще очень много остается в городе. И заявки, как я уже говорил ранее, продолжают поступать. Екоактивісти вважають, на місці спилених дерев на проспекті Центральному необхідно посадити ту саму тополю. Утім, необхідно обрати правильний вид тополю біло-сріблясту. Вона не виділяє пух. Крім того, необхідно переходити до європейської методики піклування за деревами, розповідає Інна Тимченко. Тополя – це ідеальне дерево для міського середовища. З одного боку, це аборигенний наш вид степової зони. З іншого боку, це дерево, яке є стійке до забруднення, стійке до умов зростання. Воно дуже швидко зростає, десь більше метру за рік, тобто за 10 років це вже 10 метрів. Це дерево, яке захищає від пилу, від шуму, тобто те, що якраз треба, зокрема, на проспекті. Це не кронування, яке у нас проводиться, жахливе, яке тільки пошкоджує дерева. А зрозуміло, що якщо це велике високе дерево і воно за ним не піклується, то що ми будемо мати? Ми будемо мати аварійне дерево, що є, звісно, небезпечним. У нас сухий клімат, і дерево треба підживлювати, зокрема, вологою, у нас таке не робиться. Далі це треба дійсно правильну обрізку робити. Загалом дивитися за станом дерев. В управлінні екології житлово-комунального господарства міста говорить, поки визначаються, які дерева краще висадити по Центральному проспекту. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.